Hi there, parents. We are just putting some videos together to help the children learn some English. And we want them to try and use these words that they will hear the teacher saying around the classroom as much as possible. Доброго дня, батьки. Ми записуємо це відео для того, щоб допомогти дітям швидше запам'ятати ці слова та щоб вони могли розуміти вчителя в класі більш швидко. Line up. Шикуватися. Draw. Малюнок. Малювати. Tidy up. Охайний. Stick some pictures and after they cut them out. Приклеїти дещо після того, як ви це вирізали. Sing. Співати. Talk. Говорити. Listen. Слухати. Count. Рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cut with scissors. Нарізати ножницями. Scissors. Ножниці. Read. Читати. Eat. Їсти. Eat your lunch. Їсти ваш ланч або їсти ваш обід. Color. Колір. Color the picture in your book. Колір вашої книжки. Put your hand up. Підніміть вашу руку вверх. Paint. Малювати. Use lots of different colors. Використати багато різних кольорів. Play. Грати. Go outside and play. Піти на вулицю та грати. Write. Читати. Вибачте, писати. Write in your copybook. Писати в вашому зошиті. Write in your book. Писати в вашій книжці. Sit down. Сидіти. Thank you. Дякую.